Так, розкажу цього разу про мобільну аплікацію. Це з мого айфона на англійський. Приблизно виглядає так само. Тобто пишемо текст чи кидаємо лінк, і тут є два дропдауни. Вгорі паблік, клікаємо на паблік, і є чотири пункти. Так як було в попередньому відео, є друзів, тобто friends. Є friends, як там, except, тобто крім, і лише я. Режими ті самі, просто з мобільної аплікації на Android чи на iPhone воно може виглядати так само. Проблема тут тільки з налаштуваннями. Як бачите, вибрано friends, тобто друзі, і цей пост, якщо опублікується, піде для друзів. І Facebook аплікація запам'ятає. Якщо поміняти на OnlyMe, тобто лише я, відповідно, це також Facebook запам'ятає. От якраз я опублікував лише для мене, тобто видимо для мене тільки. І щоб показати, як воно ми редагуємо пост або редагуємо тільки видимість, і налаштування тут запам'ятовано тільки я. Це і плюс, і мінус. Тому що багато людей, ну, забувають. Навіть я один раз так попався, що я забув і опублікував на майбутній свій пост, і потім дивувався, що люди його не бачили. Цей пост для мене. Я пробую. Видалив я той пост, щоб не мішав. Відносно налаштування. В настройках, тобто в налаштуваннях є. В списку налаштувань аккаунта є налаштування загальні і налаштування приватності. В налаштуваннях, тобто settings, є налаштування приватності або видимості постів. І тут, якщо придивитися, who can see your future post, only me. Тобто це ознака, що Facebook аплікація запам'ятала останню встановлену мною опцію тільки я. І ця опція використовується на майбутнє. Мінус, що в налаштуваннях Facebook аплікації не можна змінити, бо це йде так, якби на початку ви публікуєте пост, і Facebook запам'ятовує ці дані і залишає, ну, як на налаштування. Так, що ще? Варто зазначити, що проблемно, навіть мені проблемно інтуїтивно зрозуміти, що Facebook мав на увазі, коли створював ці налаштування. Колись було в другу сторону. В налаштуваннях зберігається якась установка, і потім ти її використовуєш публічно чи для друзів і так далі. Тому навіть у мене є проблема, коли я публікую якісь дані. Але це не є проблема, просто треба пам'ятати, що останнє налаштування видимості поста запам'ятовується Facebook аплікацією, і на наступний раз вона буде використовуватися. А щоб так якби зайти і тільки настройки змінити, зараз це неможливо. І тоді приходиться робити такі лайфхаки, от як я зараз пробую зробити, створити якийсь пост, зберегти його як чернетку, тобто драфт. Фейсбук ніби це запам'ятовує як останній вибраний статус, а потім ту чернетку видалити. Але все одно налаштування повертаються до попереднього стану, який використовувався в публікації. Тобто вихід тільки один: зробити нормальний пост чи публічним, чи для друзів, але таким улаштуванням, щоб на другий раз використовувати. Ну і це, напевно, що все. Раз я при мобільній аплікації, то ще розкажу про подібну тему відносно видимості поста, але того, який ви шарите або ділитеся з кимось. Перевів на російську, бо на англійській трохи буде важче пояснювати, але тут так само. Є публічно, є для друзів, є тільки для вас. Нічого тут конкретного немає.
іншого немає. Важливо просто пам'ятати, що ці настройки, ці налаштування ті самі, що налаштування з попереднього разу. Просто коли ви ділитеся публікацією чиєюсь, то ви маєте можливість або поділитися на свою сторінку, або в якусь групу, і вже в тій групі цей лінк буде доступний. І то, що я згадував на попередньому відео, якщо публікація первинна, вона доступна тільки для друзів, то в групі вона може бути недоступна. Крім групи, можна поділитися на сторінку якусь. Що ще додати? Ті самі налаштування, нічого, просто трошки інакше виглядає.